Тоді приходять до нього учні Іоанна і говорять: «Чому ми та фарисеї постимося багато, а твої учні не постяться?» І сказав Ісус до них: «Хіба можуть журитися сини весільного чертога, доки з ними наречений? Але настануть дні, коли візьметься від них наречений, і тоді будуть поститися. І ніхто не накладає латки з нової тканини до старого одягу, тому що знову пришите відірветься від старого, і дірка стане ще гірша. І не вливають нового вина у старі бурдюки, інакше прорвуться бурдюки, і вино витече, і бурдюки пропадуть. Але нове вино вливають у нові бурдюки, і зберігається й те, й друге».